не відходи, а будівельний матеріал. Так пропонують розв'язати проблему утилізації пластику ентузіасти з Південної Африки. Про переваги їхньої технології – Ольга Жидецька. Гурт активістів сортує пляшки на складі в Кейптауні. Для них це не звичайний мотвух, а експериментальний будівельний матеріал – екоцегла. Як надати друге життя пластиковому непотребу, вигадали волонтери екологічної організації. Спочатку тару набивають папером чи ганчірками, потім обмазують цементним розчином і використовують як основу для зведення стін. Ми проведемо ще кілька випробувань. Спробуємо різні варіанти штукатурки та встановлення освітлення на стінах з екоцегли. Побачимо, що із цього вийде. Усі результати оприлюднимо, щоб кожен міг ознайомитися з перевагами та недоліками екоцегли. Таку технологію в Африці використовують уперше. Однак її розробники впевнені – це вигідна перспектива. З екоцегли можна зводити технічні споруди, паркани та навіть одноповерхове житло. Екоактивісти кажуть, її використання не тільки допоможе подолати дефіцит будівельних матеріалів, а й зарадить в очищенні країни від всюди сущого пластикового сміття. Щонайменше зайвий раз приверне увагу до проблеми. Ця екоцегла – тимчасове рішення. Наша мета – зосередитися на більшій проблемі – джерелі цих відходів. Потрібно припинити виробництво непереробліваних матеріалів. Ця екоцегла – тимчасове рішення. Наша мета – зосередитися на більшій проблемі – джерелі цих відходів. Потрібно припинити виробництво непереробліваних матеріалів і знайти їм альтернативу. До впровадження екологічних ініціатив активісти залучають молодь. Для цього по всьому Кейптауну організували невеликі пункти виробництва екоцегли. Вчителька місцевої школи регулярно приводить сюди своїх учнів. Діти допомагають заповнювати пляшки, а заодно опановують цікаві будівельні лайфхаки. Діти теж залучені до цієї справи. Це допомагає їм всебічно розвиватися. Тепер малеча знає про повторне використання відходів і друге життя для, здавалося б, непотрібних речей. Дуже яскраво. Раніше ці пляшки просто летіли в смітник, а тепер я бачу, їх можна застосовувати ще. Додаєш папір і маєш готовий будівельний матеріал. За повідомленням уряду ПАР, щороку на смітники в країні потрапляє майже 100 мільйонів тонн відходів. Переробляти вдається лише десяту частину. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».